вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА «Тернопіль». В ефірі програма «Тема дня». Звалище відходів тваринного походження, яке виявили неподалік Тернополя, ліквідують, а залишки вивезуть на переробку. Хто ж відповідатиме за несанкціоноване звалище та чи є спеціальне місце для утилізації тваринних рештків в області, з'ясуємо сьогодні у програмі. Це земельна ділянка між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. За словами селищного голови Іллі Михайла Костюка, зараз її орендує приватне підприємство «Біобластер». Саме сюди звозять залишки тваринного походження. Ігор Білий живе у селі Кип'ячка, яке знаходиться неподалік звалища тваринних відходів. Йде весна. Почне розкладатись та вся нечисть. Там є джерело, і то джерело вода стікає в став. Якщо ота вся нечисть попаде до тих, значить, відповідно, все опиниться в ставі. В ставі є риба, тут є люди. Вечорами смороди, особливо, коли повіє вітер в нашу сторону. Ми поспілкувалися з головою Великоберезовицької селищної ради Іллею Михайлом Костюком. Ця проблема виникла рівно з того моменту, коли приватне підприємство «Онікс», яке подає себе правонаступником колишнього колоспу Поділля, передала договором оренди ці споруди силосні ями і прилеглу територію в оренду приватному підприємству «Біобластер». Ну, з тих пір, очевидно, підприємство заключило ряд договорів про вивіз продуктів тваринного походження. На якомусь момент етапі вони контролювали вивезення цих відходів, а за зиму, фактично з 18-19 рік, вивіз цих відходів підприємців з окружних сіл фактично був неконтрольований. Старший інспектор Державної екологічної інспекції області повідомив, що після проведення екологічної перевірки керівника товариства «Біобластер» Василя Лишака оштрафували. Були відібрані відповідні проби ґрунтів для їхнього аналізу. За невиконання припису керівника підприємства було притягнуто до адміністративної відповідальності. Також за забруднення земельної ділянки. Сума штрафу становить 1700 гривень. Відповідні звернення були надіслані в Держпродспоживслужби, в зв'язку з тим, що це їхня компетенція. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність «Біобластеру». Також підприємство має переробити відходи. Для цього товариство укладає угоду з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу», розповів начальник управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександр Дністрян. Промисловості, м'ясопереробної. Скоріше за все, що це якісь переробні підприємства заключили договір із даною компанією «Біобластер», яка мала ці відходи вивозити відразу на Шепетівський ветсанзавод. Але саме то «Біобластер» ці відходи не вивозились відразу, а проводилось їх накопичування на даній земельній ділянці. Вони заявляють, що в них були наміри проводити так зване біознезараження цих відходів для виробництва біогумусу. Так? Mm-hmm. Тільки в навіть їхніх технічних умовах написано, що сировина для цього повинна відповідати вимогам нормативних документів. А нормативний документ встановлює, що відходи від переробної промисловості повинні бути спочатку знезаражені при відповідних режимах, mm-hmm. а тільки потім їх можна проводити компостування. І причим компостування має відповідати також певним вимогам. Не можна їх просто викинути в землю і закопати. Ситуацію з відходами також прокоментував радник товариства «Біобластер». Давайте почуємо. Там було стихійне сміттєзвалище, про яке зараз не згадують. Після очищення території підприємство почало займатися виготовленням біогумусу. Тобто бралася м'яка частина тваринного походження, змішувалася з мулом і запускався певний вид хробака. До зими на території здійснювалася охорона. Було це все централізовано, впорядковано. На момент зимового періоду, так як там була засніжена дорога, охорону було знято. І два тижні ми бачимо цю картину. Директор ТОВ «Біобластер» Василь Іванович зараз орієнтований на те, щоб він впорядкує територію. Тобто кістки тваринного походження будуть вивезені і утилізовані, м'яка частина буде перероблена в гумус, після чого
На даний момент, наскільки я розумію його позицію, підприємство буде закрите. У нас в понеділок буде офіційний договір підписаний вже, після чого ми будемо відділяти м'яку частину від твердої частини, тому що там вивезено було в останній момент чомусь все змішане. Тобто до того було чітко, ми розмежовували м'яка і тверда частина. Тобто, але навіть тверду частину ми завезли одну машину для пробного спалювання в котлі, про який я говорив, що цей котел демонтовувався з нового підприємства, мав монтуватися там. Тож у нашій студії Едуард Фернс, начальник Державної екологічної інспекції в Тернопільській області, та Олександр Дністря, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби у Тернопільській області. Доброго вечора, панове. Отож, власне, яка відповідальність у цій ситуації товариства «Біобластер»? В даному випадку по екологічній лінії за результатами нашої позапланової перевірки, як говорилося, керівника притягнуто до адміністративної відповідальності, надано дано максимальний розмір штрафу в сумі 1700 гривень, відібрано проби землі на предмет забруднення, візуально визначено площу забрудненої земельної ділянки, це 400 метрів квадратних, будуть проведені аналізи землі, і за результатами цих аналізів ми ще дорахуємо підприємству збитки за забруднення довкілля. Ну, вони взагалі мали право приймати ці відходи тваринного походження, чи не мали права? Чи мали право, але в не такій кількості? Стосовно приймання, зараз каже пане Олександр, а ми зараз тільки говоримо про те, чи вони виконали екологічні вимоги під час цього виробництва, яке вони здійснили. Фактично, по лінії, що вони мали робити по тих документах, які вони оформили, значить, вони мали тільки збирати, це вони мають розділ оцінки впливу на навколишнє природне середовище в складі проєктної документації, і там мали тільки збирати листя про відходи тваринного походження, там взагалі не було сказано. Тобто можна говорити вже, після того тільки зробили технічні умови, тобто можна говорити про те, що діяли вони незаконно. Крім того, вони допустили перелив тих забруднених стічних вод по рельєфу місцевості. Тобто таки не мали права вони займатися таким видом діяльності. Так, від себе хочу додати, що спеціалістами Держпродспоживслужби також виїхали на місце, провели позаплановий захід інспекторського контролю, встановили порушення. Якщо взяти до уваги, що до таких підприємств, які здійснюють обіг побічних продуктів тваринного походження, до них виставляється всього 31 вимога. Із тих 31 вимоги 30 вимог були порушені. В зв'язку з цим нами готується розпорядження головного державного інспектора Держпродспоживслужби області про заборону такої діяльності, про розчищення даної ділянки, про її дезінфекцію і про найняття осіб, які будуть сортувати ці відходи, які вже накопичені, і вивезення їх на спеціалізовані утилізаційні підприємства. Якщо взяти в загальному, таке підприємство в такому форматі таку діяльність не має права здійснювати. Тобто це мусить бути спеціалізоване підприємство, яке буде проводити видалення таких відходів, їх переробку, і лише після того, за отримання відповідних дозволів і облаштування відповідних потужностей, а не просто на полі, їх можна, звичайно, перетворювати на біодобриво. Але на вашому сайті Держпродспоживслужби йдеться про те, що це звалище існувало ще і минулого року. Тобто вони працювали, знали про те, що є такий біобластер, який, в принципі, такою діяльністю займається. Чи це вони вперше? Тому що приписи також їм вже не давали. Це було маю на увазі, чому раніше не попередили такий раніше. Ми вже знали про дане підприємство ще з початку 2018 року. Ми туди попали, бо тому що так само до нас надійшли скарги, що на певній території спалюються відходи тваринного походження, кістки за спалювання цих відходів. Директора ще був раніше інший керівник, його було притягнуто до адмінвідповідальності. Йому було видано припис припинити спалювання цих відходів. Але вони взагалі не мали права ці відходи на територію навіть привозити. В той час директор повідомив, що ці відходи йому завезли сторонні особи в той час, коли він спав. Саме тому йому було видано припис, що він забезпечив охорону і не допускав завезення на ту територію, на яку він має договір оренди майна, щоб він не допускав завезення відходів тих, що він сам не хоче. Тобто такий випадок не перший. Тепер підприємство закриють. Сказав радник, що десь озвучив тезу про те, що непевно закриють підприємство. Чи є певне рішення, чи це непевно лише рішення суду? Радник, напевно, що бачить, що порушені всі вимоги і ветеринарного законодавства, і екологічного законодавства. Порушення цих вимог дає підставу нашим службам
наприклад, Державної екологічної інспекції, у нас інший механізм, ми повинні звертатися до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб заборонив таку діяльність. Ветеринарів, напевно, трошки по-іншому. Тобто ви станом вже на той час, на то порушення не могли впливати, щоб чи закрити, припинити діяльність цього підприємства, коли був перший припис, про який пан Едуард говорить? Ми знаємо, що на території цієї ділянки функціонувало несанкціоноване сміттєзвалище взагалі. Якщо подивитися на саму цю ділянку, вона віддалена від населеного пункту 2,5 кілометри від Великої Березовиці, 2 кілометри від села Кип'ячка. Воно жодним чином воно не обгороджене, воно знаходиться серед відкритого неба. Звичайно, якщо не дивитися і не здійснювати контроль за цією ділянкою, там може викинути відходи будь-хто. Так, що, напевно, що і відбувалося. Просто я вас переб'ю. Органи місцевого самоврядування, керівники, які, напевно, могли бачити, тобто є якась відповідальність за неповідомлення, за бездіяльність, так, які могли, в принципі, мали би розуміти, що там щось вивозили і першими побачити, ніж мешканці. Органи місцевого самоврядування на своїй території – це органи виконавчої влади. Вони повинні знати повністю знати територію і що на ній робиться. І за це вони несуть відповідальність, і ця відповідальність визначена законом. Зокрема, законом України про відходи. Там написано, що у разі виявлення безхазяйних відходів орган місцевого самоврядування приймає рішення щодо їх ліквідації. Він звертається до органів поліції, щоб встановили, хто це зробив. Якщо не встановлюється, орган місцевого самоврядування приймає рішення щодо ліквідації цих відходів і витрачає, звичайно, кошти, напевно, зі свого бюджету. Ну, ситуація, яка склалася. Хто б мав насправді утилізовувати ці відходи? Йшлося про Шепетівське відділення Укрсанветзаводу. Тобто, виходить, що біобластер був як посередником між фермерами та оцим Шепетівським відділенням Укрсанветзаводу. Тобто, від одних перевести до інших. Правильно я зрозуміла з цієї інформації, яка, в принципі, прозвучала у сюжеті? З огляду на договори, які вони укладали, так би мало і відбуватися. Вони мали від виробників відходів відбирати ці відходи, транспортувати їх на спеціалізовані підприємства, які ці відходи знезаражують і здійснюють їх утилізацію. В той же ж момент, якусь частину вони нам представили технічну документацію на виробництво гумусу, цього біогумусу. Так? Якусь частину відходів після знезараження вони могли використовувати для компостування, так як вони заявили. Воно змішується з відходами рослинного походження, змішується відходи тваринного походження, які вже пройшли відповідну обробку. Так, підлягають вони біознезараженню, компостуванню, з них утворюється покращувач грудів, який можна потім використовувати в народному господарстві. Про це ними це не робилося. Вони просто звозили відходи, їх скидали на купу і чекали, поки розвинеться така ситуація. Формально вони робили все правильно, формально. А практично вони робили так, що дозволяє їм зекономити кошти. Окрім цього штрафу, який ви наклали на директора, так і можливого закриття підприємства, більше відповідальності не може бути передбачено. Це максимально. Нарахуємо ще збитки за забруднення земельної ділянки. Зобов'яжемо ще після експертизи, після проведення результатів аналізу. Окрім того, за невиконання розпорядження головного державного інспектора, яке буде або не буде виконане, це вже буде дивитися по ситуації, на нього відповідно до закону також є, але це вже не на посадову особу, а вже на саме підприємство буде економічна санкція. Чи будуть покарані і чи шукають тих, хто звозив? Тому що це, напевно, від промислових відходів так утворилися такі залишки тваринного походження. Чи ведеться слідство, шукають? Вони також будуть в даному випадку всю відповідальність несе власник майна, власник цих силосних ям, яким є то біобластер. Зрозуміло. Власне, за минулий, за рік, скажімо так, тому що цитуємо зараз начальника головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області Василя Хомінця, який дав інтерв'ю виданню «Уніан» 30 січня минулого року про те, що за рік область продукує 5 тисяч тонн побічних продуктів тваринного походження, тому що в області працює 64 м'ясопереробних підприємства, 154 свиногосподарства, ну, власне, 46 ферм, які утримують велику рогату худобу, та 16 птахо господарств. І усіх цих підприємствах не обходиться без загибелі тварин, розуміємо, так, але утилізувати їх на території області станом на той час, коли було інтерв'ю 30 січня минулого року, не було де, тому що були проблеми з тернопільською філією Укрсанветзаводу. Що ми маємо на сьогодні? Робота філії на сьогоднішній день не відновилася, оскільки їх визнали банкрутами.
У них сьогодні проводяться судові засідання, там введена наглядова рада і впроваджуються на сьогоднішній момент заходи щодо відновлення роботи. Шукається інвестор, який би зайшов, який би працював на цій філії. Ми розуміємо, що судові засідання будуть проходити дуже довго, і на даний момент область залишається без бензинзаводу. Проте на території Західної України, крім Шепетівської філії, діє в нас ще Хмельницька філія «Укрбензаводу» і Костопільська філія «Укрбензаводу», які приймають ці залишки від наших підприємств. Ну, а давайте нагадаємо, що торік місцеві депутати виділили 2 мільйони гривень на фінансування програми утилізації відходів тваринного походження на території Тернопільської області філією державного підприємства «Укрбензаводу» у 2018 році. Що з цими коштами, ми запитали сьогодні голову Тернопільської обласної державної адміністрації Степана Барну. Давайте почуємо, що він каже. У нас виділялися кошти, але через те, що виникли певні проблеми з керівництвом «Укрветсанзаводу», а це в тому числі притягнення до відповідальності за корупційні дії, і через реорганізацію «Укрветсанзаводу» у Тернопільській області кошти не були спрямовані на вирішення цих питань. А коли виділялися кошти? В минулому році. Вони були повернуті до державного бюджету. А скільки виділяли? Вроді в межах 2 мільйонів гривень. Зараз багато керівників або посадових осіб цього державного підприємства періоду 12-14 років зараз перебувають, як кажуть, модно, в бігах по закордонах, розумієте, так? І ця проблема, на жаль, спіткала нас. У нас є також ця проблема. Чому? Тому що область аграрна, а відповідно, в принципі, виходячи з того, що ми аграрна, у нас є певні відходи тваринницького походження, які треба десь утилізовувати. Більше того, без цього підприємства практично ми не зможемо здійснювати заходи експорту продукції за кордон, бо сертифікація якраз вимагає наявність виставки погоджень з боку ВЕЦАН-заводу. Тому ми зараз працюємо над тим, або варіант реалізувати проект створення нового підприємства на базі державного приватного партнерства, або б через реанімацію діючого державного підприємства. Власне, так прокоментував ситуацію Степан Барна щодо коштів та можливості відновлення роботи заводу або якимось чином іншим, щоб він запрацював. Але ця ситуація, чи могла би бути не статися, якби цей завод був? Тобто, якби ми мали куди вивозити, підприємці, фермери мали куди вивозити залишки тваринного походження? Звичайно, цієї ситуації б не сталося. Якщо діє спеціалізоване підприємство, воно бере на себе відповідальність за переробку тих чи інших відходів. Ми знаємо, цей завод працював на території області, він працював з різними, то він працював, то він не працював, то на ньому ставалися аварії, то їх відключали за борги, але він працював. Він брав доволі непогані кошти за утилізацію однієї тонни сировини, там принаймні остання цифра була 1400 гривень за проведення утилізації, і утилізація проводилась, утворилось м'ясокісткове борошно, яке реалізовувало як покращувач ґрунту і як додаток до кормів рослинного походження для птахівництва. Ну, ця ситуація не перша, так? Можливо, в цьому році так, але в минулому ми також стикалися з тим, що були проблеми з рештками тварин через те, що немає заводу. Пригадаємо, яка така найскладніша ситуація, як тоді з нею справлялися? Ну, були випадки складування цих відходів, десь повідомляли, що десь зарвали. Тобто, безхазяйні відходи, вони виявлялися безхазяйні. Конкретно не було повідомлено, хто це зробив, але було показано місце, де ці відходи були. По таких випадках ми зверталися до органів місцевого самоврядування, щоб вони приймали рішення, що в подальшому з цими відходами робити. Тобто, в принципі, може область існувати без такого заводу, якщо ви ввозите в інші області, Хмельницька, наприклад, якщо ми зараз про це говоримо? Ну, це дуже проблематично. Саме простіше, це вже кожному, не кожному підприємству, хоча б в кущовому варіанті десь в законному порядку влаштувати установки з утилізації цих відходів тваринного походження. Даний вид діяльності, він зараз підпадає під дію нового закону про оцінку впливу на довкілля. Така діяльність оцінюється і громадськості для того, щоб знати, чи на певній території можливо її запроваджувати таку діяльність. І це би дало змогу вирішувати питання з відходами тваринного походження. І в цьому би були це насамперед
виробники цих відходів тваринного походження, вони в цьому повинні бути заінтересовані. Бо чекати, поки хтось спорудить нам новий завод, ну, це нереально. Тобто тут на Тернопільщині, в принципі, відповідальних за те, що був завод чи не був, немає. Треба або чекати грошей, фінансування, розслідування з Києва, або на місцях вирішувати якусь проблему. Правильно? Звичайно. Набагато краще, щоб, звичайно, у нас функціонував великий, сучасний завод, який здійснював переробку цих побічних продуктів тваринного походження, отримав. Як ви сказали, що це непоганий заробіток. Це непоганий заробіток в Європі, наприклад. Це непоганий заробіток, оскільки відходи тваринного походження завжди. Завжди є фермерство, завжди є м'ясне господарство, завжди утворюються ці відходи. В Польщі, наприклад, дуже багато, там і Німеччина побудувала цих заводів багатько, там вони екологічно чисті, зовсім інша технологія переробки, як наша. Наша технологія застаріла, вона ще 70-х років минулого століття. Але що ми можемо зробити зараз на Тернопільщині? Заключати договори, перевіряти з іншими філіями в інших областях? Заключати договори, самим знешкоджувати ці відходи і чекати, поки централізовано, напевно, або всі зберуться разом, побудуємо такий централізований, гарний утилізавод, який буде відповідати сучасним нормам і не буде впливу на довкілля серйозно і буде вирішувати певні проблеми. Тобто наразі всі фермери, підприємці, які працюють з такими відходами, тобто вивозять в Шепетівку, правильно я розумію? Не лише в Шепетівку. Ці три заводи, які я назвав, кому де ближче, наприклад, північ вивозить більше на Шепетівку, великі потужні підприємства вивозять на Костопіль. Ті, але ви перевіряєте укладення договорів, тобто, щоб так, запобігти звичайно. таким речам? Багато щоб... підприємств зараз встановлюють свої утилізаційні установки. Тобто ви знаєте, що це підприємство везе туди, можете приїхати, перевірити. І, в принципі, коли виникає така ситуація, як біля Тернополя, то ну, тобто, мали би тоді розуміти, хто не уклав договір і до кого може бути найперше запитання. Звичайно, і в будь-якому варіанті завжди може бути недобропорядний підприємець, який вирішить зекономити кошти і вивезти це в посадку або закупати в землю десь недалеко, щоб ніхто не бачив. Навіть маючи укладений так. договір. Щоб дешевше. Так. Звичайно. Зараз з цими відходами, коли їх ліквідують остаточно, і що буде з цією територією далі? Інспекцію, Державну екологічну інспекцію видано припис провести територію в належний стан. Держпродспоживслужба. Нами готується розпорядження також щодо сортування цих відходів, виділення їх на переробне підприємство. Буде вказано відповідні терміни, в основному ми даємо на це 2 тижні. Для того, щоб вони були посортовані, ділянка була зачищена і більше не проводилось таке накопичування. Там не буде загороджено, скажімо, якось ще, щоб не повторювалося? Ми бачимо, що навіть власна воля самого підприємця є припинити таку діяльність. Оскільки така діяльність є цілком незаконною, в такому форматі вона існувати не може. Тобто, за скільки часу, тиждень, кілька днів вивезуть остаточно? Я думаю, до півмісяця і ви повинні вивезти ті відходи, повинні привезти все у відповідний стан. Ну, треба, напевно, щоб були певні погодні умови для того, щоб це зробити. А служби, наша і Держпродспоживслужба, будемо, звичайно, за цим здійснювати контроль. Я вам дякую, що були гостями нашої студії і пояснили, в чому проблема насправді, що, в принципі, відсутність філії «Укрветцензаводу» є дещо передумовою до того, що така ситуація вже не вперше виникла на території нашої області. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.